Привіт, Україно! Сьогодні ми розкажемо про наші паливні фільтри, які ми використовуємо на своїй техніці. А саме це паливні фільтри тонкої очистки палива. Трошки передмови буде, як ми до цього дійшли, і що у нас виходить на сьогоднішній день. Ця тема стала цікавою багатьом, точніше, людям. Після відео про МТЗ, про повне інтерв'ю з нашим батьком, з участю нашого батька, і дуже багато людей питалося про ці фільтри, як же ж воно влаштовано, що у нас з ремонтами паливної апаратури тепер проблем немає, і по декілька років наші паливні виходять у нас нормальний пробіг без ремонту. Спочатку передмова. Хотів би зробити акцент такий на тому, що якщо ви зацікавлені в цій темі і маєте в собі там одного трактора, ну тобто один дизельний двигун, скажімо так, я б радив звернути увагу, пошукати на ринку добрі фільтри тонкої очистки, це з автомобілів вантажних, там ці Мани, Скані, там Мерси, ну оце все діло. Зіномарок я маю на увазі. І купити один раз, поставити і потім вже міняти змінну касету. Тому що дане задоволення, яке у нас випрацьовано вже в системі, достатньо недешеве. Чому, я думаю, ви зараз по складовим, які я буду називати, операції, які ми робимо і все інше, зрозумієте це, що якщо у вас техніки небагато, простіше просто купити хороший фільтр. В частності, приблизно, який буде очистку робити десь 15-16 мікрон, тому що дані фільтри працюють в цьому діапазоні по характеристикам заводським. Ну, для всіх інших, або просто для тих, хто цікавиться, ми зараз і розпочнемо. Значить, пару слів, як то було стосовно МТЗ. Ми перевіряли чимало виробників ось таких швидкозмінних фільтрів, які накручуються. Це і промбізнес, і білоруські, і кацапські були, які хочеш. До сраки, воно ніфіга воно не працює. Пробували тандеми з два грубих, два оцих було, не працює. Єдине діло, яке працює на сьогоднішній день, по цей день і працює у нас на всіх дизелях, які є у нас в наявності, в частності, це навіть і комбайн Славутич, де є МЗ-238, це тандем наступний. Заводський грубий фільтр, заводський, ну, тобто, такого плану, фільтр тонкої очистки палива, і от такого плану, це ці авіаційні фільтри. Марка цього фільтру по каталожній, назва його каталожна, 14GF8SN1. По цій назві вони б'ються в інтернеті, і є декілька модифікацій. Бачите, це модифікація з, получається, ну, зараз, де ця стрілочка? Ага, з входом в нижній частині фільтру і виходом в верхній частині. Розбирається він шляхом розкручування. Ось так. Далі покажу. Виточені перехідні такі флянчики для наших штуцерів оцих під 19, щоб закручувати трубки можна було. Задіну рукавички. А є модифікація такого ж фільтру з такими розмірами. Називається вона 15GF12-1. Це фільтр, у якого подібна структура, розміри зовнішні, але вхід і вихід вже в поперек. Тут паралельно фільтру, скажімо так, корпусу, а там в поперек корпусу фільтра. Оцей зручніший вам буде. Чому? При заміні елементу вам не треба буде відкручувати штуцер трубки подачі знизу. А так тут прийдеться, тому що обертається сама гільза, ця обертається і ми її розкручуємо. Там же при заміні цього робити не потрібно. Тому у нас даний представник лежить в запасі, якби. А от такі з боковими штуцерами подачі стоять на техніці. Що можна сказати по цьому фільтру, по цій модифікації 14 і 15? По пропускній можливості його повністю вистачає навіть для двигуна об'ємом 15 літрів. Приблизно по характеристикам до 60 літрів за хвилину його пропускна можливість. Тобто на ямс навіть вистачає з відкритим кільцем циркуляції палива. Елементи.
Ось такі елементи маються в нього. Це багаторазовий елемент, детальніше про який ми далі поговоримо. Бажано брати вам, щоб беремо один трактор, це один фільтр, і пару елементів, можливо, навіть і два, три, точніше всього. Один у вас стоїть і два в запасі. Чому? Тому що вони забиваються по-різному. Часто буває, коли їздиш, може, ми півроку поїздить, а буває, коли і за день може забитися. Це все від якості палива залежить і взагалі там від інших фільтрів і все інше. Вставляється елемент, якби будова проста, гільза, елемент вставляється з ущільнюючим кільцем. І тут у нас зверху теж ось такі два солдатика, скажімо так, вони теж якби грають роль фільтра, але за весь період часу ми не чистили їх, вони не забиваються, забивається елемент. Ну і закручуємо до упора і все, і воно нічого не біжить, все працює нормально. Не рекомендую купувати елементи ось такого плану. Ну, величина така ж, а вони бумажняні. Не рекомендую. Вони, ну, там 2-3 рази, коротше, почистиш і все, і прийдеться викидати, тому що папір рветься, клей вимивається і він портиться. От, рекомендовано ось такого плану. Я думаю, ви зрозумієте. Якщо вдарите по Гуглу, по каталогу, воно все вам видасть. Отже, у нас зараз, як я і казав, стоїть грубий, стоїть потім оцей для, ну не знаю, може жабу, яку там спіймає крупну. Потім стоїть оцей фільтр такого плану і на паливну апаратуру подача. На всіх тракторах. На Ловолі, на МТЗ, на цьому, на Джакі. На Джакі, до речі, у нас двигун 2,5 літра об'ємом, ось стоїть отакий маленький. От точно такий стоїть. Ну, теж його на достатній великий пробіг вистачає теж там в залежності від якості палива. Ну, там, я скажу так, що фільтри китайські, там паливні, оригінальні, якби, вони кращі, ніж оцей промбізнес. Елементи тут такі само, як і виглядають, як великі, тільки зменшена копія, ось багаторазовий оцей такий. Я не знаю, ну він залізний, щось там зроблений. Як і казав, тонкість очистки десь 16 мікрон в середньому. Ну це як вказано, я виписав собі інформацію. Діапазон робочих температур, там вязкість, все це діло, все вони підходять, нічого не буде. Робочий тиск їхній 21 атмосфера. Ну самі розумієте, що паливна магістраль скільки не видає у нас. Кріплення цих фільтрів, це я так приблизно взяв, це, по-моєму, на Юмзику настояв. Ну, такий хамут був колись швидко зроблений, якби прикручувався на заводські кріплення, отак, на тяп-ляп, але тримався, нікуди не дівався. Єдиний, я ж кажу, нюанс, що треба перетачувати перехідні штуцерки під оці фільтри, щоб вони кріпилися нормально. Тепер продовжимо далі, якщо що доповнюся, якщо згадаю, як ми їх чистимо. Отакі елементи. Ви не зможете їх почистити вручну, там, щіточкою, бензином, повітрям. Як ми це робимо? Ми попередньо очищаємо їх керхером. Ну, насадкою, не точкою, а таким туманцем, коротше. Це якщо видно прямо зверху на брудних фільтрах, видно частки там якихось і ржа, там, і сміття, і ще щось. До речі, ці фільтри не пропускають воду. Дуже така цікава особливість, не пропускають. Для цього вам потрібно буде щось на кшталт ось такої ультразвукової ванночки, як вони називаються. Це у нас вже друга по рахунку. Перша була за, скільки, трьошка, по-моєму? Три, да. 3300, чи ж 3300, 3300 гривень. Вона у нас вже відбула своє, ну, в принципі, з однієї сторони, із-за того, що ми її бувало там на дощу, вона оставалась, ну, коротше, від... Ні, це від охолодження. Да? Охолодження не було тих елементів. А, ну, просто от нагрузки вона умерла. Ну, ж вона, воно ж розчитано як там, один-два рази помив, вона стоїть. Ну, ні, ми її шпарили хорошо. Парили сутки. Ну, чому ми брали маленьку? Тому що ця була і на той час 5 тисяч. Коли ми брали малу першу ванночку, а маленька, вона вміщала в собі якраз один, по-моєму, елемент. Один, да? один елемент. І один, ну, злучатель. І випромінювач ультразвуковий теж був один. А тут, видно, так. Бачите, ну, тут. Ну, витягнуту. А, сітку? Так, да, пропудніше. Тут вміщається два елементи по розмірах. Ось, якщо вкласти, це великий елемент, він, це сантиметрів 15-16, напевно, в діаметрі в сантиметрів 5-6.
даний елемент в фізичних розмірах, щоб орієнтувалися. Ну, сіточка є, все. Доцільніше все рівно чистить по одному елементу, тому що один другому грязь передає, і так ми чистимо, казна скільки. Як процес проходить? Попередньо керхером, потім сюди. Вода, звичайна вода, можна трошки миючого засобу там для посуду додати, якщо маєте бажання. Ну, швидше, мені здається, швидше так вони вимиваються. Вмикаємо і погнали. Міняємо воду, поки вона не буде чистою. Воду, ясна справа, теж без жаб наливати. Ця машинка стоїть 5 тисяч гривень. Це вже друга машинка. Це до доцільності використання. Ще прикраси можна в ній чистити. Ні, ну в ній багато. І інжектор можна там, використання в неї взагалі дуже багато в даної машинки чи ванночки. Але ну, ми ж купували її першою ціллю для чистки фільтрів. Вона працює, вона очищає, все нормально. Але просто, я ж кажу, подумайте за свої гроші, що якщо у вас один чи навіть два трактори, тобто самі фільтри я сьогодні дивився, ну на один сайт елемент заходжу новий, якби на одному сайті побачив 2000 гривень, ну один елемент, це на другому 1000, на третьому там беушний 700. Ну можна брати в принципі беушний, тільки головне, щоб вони ціленькі були. Я маю на увазі про ціноутворення. Сам фільтр теж ціни різні, але і 1,5, 2, 3. Тобто, якщо навіть рахувати найбільший цінник, це у нас що? Ну, хай двушку віддамо на фільтр. Елементи, ну, ще двушка, хай по 1000, якби середнє таке значення візьмемо. Це 4000. І машинка, ну, хай навіть маленьку брати, 3000 гривень. Ну, не цю велику, не за 5, а за 3. Це 7000, виходить. Це те, що вам треба буде віддати. Плюс, треба час на... Можна чистити і без попереднього обмивання, але довше буде вичищатися. Видно прямо машинкою, коли закладаєш фільтр брудний, видно прямо, де випромінювач працює, отак от вимивається, видно, світліший стає фільтр, це візуально прямо видно. Ну, в відео ми цього показувати не будемо, бо у нас зараз немає брудного фільтра, щоб це продемонструвати, і це достатньо довгий процес. До чого веду? Бюджет достатньо серйозний. Я думаю, що вкріплення там мановського фільтра паливного тонкої чистки, ну хай теж пару тисяч буде. Ну елементи хай є і хороші, гривень по 500 може бути. Ну так, ви якби заб'ється, поміняв, викинув. Ну, але бюджет все рівно якби легший, менший. Якщо піти так, як ми, щоб заставити там грубий фільтр, заставити оцей як допоміжний, щоб там кирпичі ловив чи жаби, і потім після нього, скажімо так, мановський, ну, вам простіше буде це робити, обслуговувати техніку. Ми так пішли, тому що в свій час фільтри не коштували таких грошей оці, і плюс багато техніки на дизелі, і тому нам, в принципі, вигідніше так. Ми вже, якби, війшли в це положення, вже призвикли до цього, і ми не бачимо цього нічого страшного. Вам, я ж зауважую, що ви зважили всі за і проти, і подумали, чи потрібен, може, поспілкуватися з водіями вантажівок, які у вас зерно забирають, вони якби їздять кілометраж, наматують немаленький, і тому якість палива у них теж, як думаю, така, як і у нас, а очистка у них, в принципі, повинна бути нормальна. Взагалі, я ж кажу, так, схема працююча, це, що можна сказати ще, що не рекомендую брати такі бумажняні, бо вони часто відмовляються працювати. Ну і так, по суті, ви вже самі там вирішуєте, що вам потрібно. Я думаю, все було зрозуміло і ясно сказано у відео. Фільтри – працююча тема, але не все так просто, як здається на перший погляд. Ну, від цієї фігні я рекомендую відмовлятися. Ну, не те там промбізнес, не промбізнес. Це така, оце... Ну, залишати їх потрібно. Ну, а, до речі, от, на кінець. Ми пробували грубий ставить. І без цього тільки оцей, ну оці, швидко забивається. Тобто, ну, якби, да, кирпичі лове, цей чортяка, кирпичі лове. На заміну, що ми, пару раз тут міняємо і міняємо цей потім, ну, да? Коли відкриваєш, там бумага прям кусками висить, да, міняємо цей синій. Ну, тоді от міняємо і ці. Якби ці у нас теж є в наявності, ми їх теж ящиками купляємо, якби міняємо час від часу. Ну, якось так. Більше вас не затримую. Цікава ваша думка в коментарях. Можливо, ви, той, хто дивиться нас зараз, знаєте вже, який фільтр потрібно поставити, з якої машини, там, на будь-який трактор, щоб все нормально працювало, маєте в цьому досвід, то, будь ласка, поділіться з нашими глядачами.
цією інформацією, щоб, можливо, комусь і допоможете своєю інформацією за бюджетні гроші, за дуже невеликий бюджет, але перестати годувати паливщиків дуже часто і обкладати їх потім матюками, що типу погано паливні апаратури роблять. І це, виходить, не завжди так. Просто деякі вам не кажуть причину швидкого виходу зі строю вашої паливної апаратури, бо їм тоді їсти нічого буде. Ну, це таке діло. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. До зустрічі в нових відео.